А ми продовжуємо наш випуск. Процес децентралізації в Україні триває, і все більша кількість міст, містечок і навіть сел проводять поетапне впровадження закону про місцеве самоврядування. В одне із таких сел в Херсонській області Білозерського району завітала і наша знімальна група. Тож про те, як живеться жителям села Токарівка, дивіться вже за мить. Як і більшість районних сіл, Токарівка має ряд наболілих проблем. А саме освітлення вулиць, якість доріг, низька якість медичного обслуговування. Та як зазначає голова сільської ради Ольга Кузніцова, яка господарює тут порівняно недавно, проблеми вирішують всі поступово, починаючи з найважливіших. І своїми силами, і за допомогою районного керівництва та обласного у нас були вставлені в школі вікна, планується заміна покрівлі на Токарівській школі та на Новотінському дитячому садочку. Ми облаштували дитячі майданчики по трьох селах, було замінено вікна в Токарівській школі. Такі проблеми, а такі щоденні проблеми, їх безліч, і вони вирішуються. Ольга Олександрівна наголошує, що громада тільки тоді працюватиме налагоджено, коли кожен в ній чітко розумітиме свої завдання і своє коло обов'язків. Та головним, звісно, є те, що громада і влада мають завжди взаємодіяти. Вона також зазначає, що головним обов'язком керівника є вірне координування системи і надання в ній можливості кожному розкритися. Я особисто вважаю, що, мабуть, ця реформа буде здійснена, і наша сільська рада теж прийме в цьому участь. Зараз у нас проходять і обговорення з депутатами, з активістами, з членами виконавчого комітету. А яке приймемо рішення, як буде надалі, яку думку висловить саме народ нашої громади, в тому напрямку ми і будемо рухатися. Саме завдяки правильній системі, яку має будувати кожен очільник міста, області або ж села, та, звісно, передовим підприємствам міста, бюджети матимуть ту вагому частину надходжень, яку забезпечує не держава, і завдяки якій кожна окрема одиниця системи самоуправління розвиватиметься активніше.